Замість шкіл, гімназії та ліцеї. Скільки шкіл Хмельницької тергромади змінять тип та назву і для чого це робиться? У Хмельницькому архіві створюють онлайн-базу про репресованих жителів області. Витвори мистецтва з емалі. Як хмельницький художник створює роботи у стародавній техніці? У Хмельницькому в останню путь провели 33-річного військовослужбовця Євгена Шевченка. Чоловік служив старшим солдатом у 19-му окремому стрілецькому батальйоні Збройних сил України. Загинув внаслідок важких поранень, отриманих 23 квітня під час виконання бойового завдання, розповіла Суспільному керівниця управління організаційно-інформаційної роботи та контролю виконавчого комітету Хмельницької міськради Ірина Бачинська. За словами родича загиблого Станіслава, до повномасштабної війни Євген працював менеджером в одній із компаній у Хмельницькому. На фронт пішов добровольцем. Поховали Євгена Шевченка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Дев'ятикласник навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова Богдан Мицюк каже, що у новому навчальному році у їхньому закладі не набиратиме 10 класи. Я б хотів продовжувати навчання і погано ставлюсь, що не буде 10-11 класу, бо я не планував переходити в іншу школу. Класна керівниця 9 А класу Діана Шпорт каже, що з 32 її учнів третина продовжить навчання у 10 класах інших шкіл. Більшість поступатиме. Сподівалася, що набиратиму 10 клас. Але все ж таки мужньо прийняла цю звістку в плані тому, що вважаю, що це новий етап для дітей, вони подорослішають. 34 з 56 закладів загальної середньої освіти Хмельницької громади змінять тип та назву, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, третій етап трансформації закладів загальної середньої освіти громади триватиме з 2023 по 2027 роки. Зараз буде відбуватися оптимізація саме закладів, які мають на сьогодні статус ліцей, НВО, НВК, ЗОШ, СЗОШ. На сьогодні мають бути лише такі типи закладів, як початкова школа, гімназія і ліцей. Початкова школа – це перші тире четверті класи, гімназія – 5-9 клас. І за стандартом нової української школи профільна школа, тобто ліцей – це 10-11 і в майбутньому 12 клас. За рік після випуску нинішніх 10 класів навчально-виховне об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова трансформується у гімназію зі структурним підрозділом «Початкова школа», розповідає директор закладу Андрій Яківчук. Дев'ятикласників випускається цього року 3 класи. Десятикласників наразі в нас є 2 класи, тому на наступний рік ми матимемо, якщо я не помиляюся, 4 дев'ятих класи і 2 одинадцятих класи. Десятих, відповідно, вже не матимемо. І, відповідно, четвертих класи ми випускаємо цього року 4. Зараз важко сказати, скільки будемо мати п'ятих класів, скоріш за все, щоб будемо мати 5. З приводу трансформації виховного об'єднання думки різні, каже Андрій Яківчук. Для власного комфорту нам було б добре залишитись так і ліцеєм з гімназією і випускати надалі. Але коли говорити про громаду і про дійсність реалізацію тої реформи, це є, в принципі, правильним. Цьогоріч не набиратимуть 5 класи у гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, розповідає директор закладу Святослав Ратушняк. Якщо попередні роки ми набирали по 3 п'ятих класа і по 3 десятих, то в цьому році ми традиційно 3 десятих класи, які у нас є зараз 9, і додатково ми ще будемо набирати 3 десятих класи. За словами Святослава Ратушняка, впродовж кількох наступних років вони зменшуватимуть кількість класів середньої школи і нарощуватимуть з 10 по 11, а далі по 12 класи. Ми плануємо також змінити і суть, і зміст, і назву закладу на науковий ліцей. Ці зміни треба було проводити ще років 10-12 тому, коли була запланована 12-літня школа. Адже це не просто зміна вивіски, це зміна суті і змісту навчання. У Хмельницькому 39 закладів загальної середньої освіти. 5 з них – початкові школи, вже приведені у відповідність до закону, каже Ольга Кшановська. В місті ми будемо мати 15 гімназій і всі інші будуть ліцеями в місті. Ми будемо мати в мережі 3 чистих ліцеї. Що ми формуємо під словом «чисті ліцеї»? Це ті, які будуть мати лише 10-11, в майбутньому 12 класів. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Оксана Євтахова. Суспільне новини. Хмельницький. Каракула Карл Михайлович, 1888 года рождения, поляк,
Гражданство СССР, уроженець і житель міста Деражня Кам'янець-Подільської області. Це цитата із матеріалів кримінальної справи за номером 6988 на рідного брата дідуся хмельницького дослідника Віктора Каракули. У справі є дані про розстріл репресованого. Селянин, бідняк, значить, в 1937 чи 38 році був репресований і розстріляний. От. Ну, вивчаю будь-яку інформацію, яка є в справі, тобто якби просто вивчення родинних зв'язків. Більше 1200 кримінальних справ увійшли до онлайн-пошукової бази всеукраїнського мартиролога 20-го століття від Хмельниччини. У базі зібрана інформація про репресованих громадян області, розповідає начальниця відділу використання інформації документів Державного архіву Хмельницької області Наталя Кузьміна. Любий громадянин може звернутися до того мартиролога, знайти область, яка необхідна йому, де проживав громадянин репресований, і відповідно знайти по цьому мартирологу всі відомості про репресованого громадянина, який потрібний. Це дуже зручно, тому що можна подивитися справу, яка вказана, де замовити її в архіві. Ми наповнюємо базу тільки по жителях Хмельницької області, які були тут заарештовані і тут зарепресовані. В базу даних входить прізвище, ім'я по батькові людини, рік народження, місце народження, далі входить національність, потім місце і дата віру. За словами Наталі Кузьміної, загалом у Хмельницькому обласному архіві зберігається понад 30 тисяч справ репресованих Хмельницької області. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільні новини, Хмельницький. У Хмельницькому парку імені Івана Франка проходить захід, присвячений Дню прикордонника України. Родина Наталії Шепетівки приїхала на свято не за розвагами. Жінка каже, син мріє бути прикордонником, тому вирішили отримати з перших вуст інформацію про вступ та умови навчання. Ми вирішили поступати в Хмельницьку академію прикордонних служб. Приїхали з Шепетівки, хочемо подивитися, як тут, де і що. Нам цікаво, які в них тут є вакансії, які в них тут спеціальності є. Чим діти тут займаються, як чому навчаються? Син Наталії, 17-річний Олександр, розповідає, бути військовим – це мрія дитинства. Хоче бути прикордонником, аби захищати кордони України. Вирішив поступати на прикордонника, тому що це зараз актуально, багато людей загинуло, так що хотів поповнити свої лави прикордонної служби. Тренувався фізично, морально, там проходив всякі різні тести, тестування. Також проходив курси захисту країни. Захід організувала Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Прикордонники показують зразки озброєння та бойової техніки. Саме ці експонати користуються популярністю у відвідувачів виставки. Хмельничанка Саша каже, дослідила БТР не тільки ззовні, але й зсередини. Бачила, як там багато сидінь і великий руль. І в самому далеці там велике таке крісло. Дуже медленно їде. Бо вона дуже тяжела. Другокурсники факультету безпеки державного кордону Дмитро та Володимир демонструють відвідувачам лазерний симулятор двостороннього вогневого контакту, за допомогою якого майбутні прикордонники проходять навчання в умовах, наближених до бойових дій. Сама система включає в себе пункт управління. Ось в нашому випадку це є планшет, сам роутер, який розповсюджує сигнал, і безпосередньо ми – бійці. На нас знаходиться таке екіпірування. Це жилет, кавер на шоломі і безпосередньо озброєння. Лазер, ось, як бачите. У парку проходять спортивні змагання, концертна програма за участю прикордонників, розповідає заступник ректора академії Павло Лисак. Благодійною організацією проведено аукціон на підтримку підрозділів Держприкордонслужби, що виконують завдання з відновлення територіальної цілісності України. Академія організувала такий захід для всіх хмельничан, для гостей міста Хмельницького, для того, щоб вшанувати в першу чергу пам'ять про прикордонників, які боронили державний кордон. Ми вшановуємо сьогодні їхню пам'ять, віддаємо честь, пошану, вшановуємо ветеранів,
ну і діючих військовослужбовців. Зі своїми чотирилапими вихованцями на захід прийшли курсанти кафедри кінології. Другокурсниці Марина та Анна привели своїх друзів Жака та Жанну. Говорять, і дорослі діти залюбки фотографуються зі службовими собаками. Це брат і сестра. Проходимо курс на розшукову роботу. В академії є розплідник, на якому розводять службових собак. У парку відвідувачі смакують страви польової кухні прикордонника. Суміш каш гречаної та пшеняної з м'ясом, хліб власної випічки та чай. Беріть, пригощайтеся, дуже смачна кашка. Наталія Поляниця, Олександр Грішевський. Суспільне новини, Хмельницький. Над черговим витвором у творчій майстерні працює заслужений художник України, хмельничанин Іван Юрков. На столі в нього розкладені пензлі і баночки з різнокольоровою емаллю. Майстер показує, як готує матеріал для нанесення. Для того, щоб почати робити, її треба потовкти, потім накидається. Товчеться воно у такі ступки металеві, так? Розбивається, бо воно твердюче. А потім вже, щоб грані, які гранули, треба, і оцим отак розтирається. За словами Івана Юркова, емаль розтирається до необхідної для роботи консистенції і розбавляється водою. Я працюю по старій технології, які ще у 12 столітті працювали. Робилися такі перегородки от з міді, от бачите, ці перегородки такі припаюються до міді, обов'язково до міді, бо емаль любить лягати на мідь, на срібло і на золото. Емальєр бере до рук пензлик, баночку з емаллю потрібного кольору і малює. І от накладаємо. І отак трошки вирівнюємо, щоб воно рівненько було. На нанесенні емалі робота не завершується, говорить Іван Юрков. Після висихання матеріалу виріб треба запекти в печі при температурі 900 градусів, зокрема цей протягом хвилини. Піч нагрілася і порахував до 60, і емаль готова. Потім оці перегородки виступають, да? І тоді ножиком чи чим вичищається, щоб вона блистіла як мідь. З емаллю Іван Юрков працює понад 20 років та каже, не перестає їй дивуватися. Показує, як матеріал відображає енергетику зображення. Якщо нормально, тоді воно крутиться вправо. Якщо погано, знаєш, вліво. От дивіться, накладаємо. Крутиться вправо. Так, тут розп'яття теж так само. Бачите? А оцей товариш, ну це цей церковник, який кричав, що його треба розп'яти, знаєте, по Біблії. От накладаємо на нього. Поганий товариш. За словами Івана Юркова, на його творчому рахунку є понад 500 робіт з емалі. Показує кілька з них. Вічна тема називають. Інкарнація. На цій картині – кіт митця Беня, який прожив у нього понад 20 років. Автор каже, малював його керамічними фарбами на основі з емалі. Покрив білою емалю мідь, а потім розписав Беня. Також Іван Юрков розповів, скупляв старі видання Кобзаря Шевченка, аби дати їм друге життя. Книгам майстер зробив шкіряну обкладинку і розписав емаллю. Я так собі задумав, що це малий Шевченка, коли він пас ягнята за собою. Там село, хатки. Янятка йдуть там. А це там, де він служив, ті гори. Художник каже, планував оновити 47 кобзарів за кількістю прожитих років Шевченка, та зробив їх уже більше. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір «Суспільного». У студії для вас працює Юлія Пазенко.